Я не хочу грати у стартовій п'ятірці лише за красиві очі. Садіть мене на лавку, звідки я й доводитиму, що достойне місце в старті. З такими словами юний іспанець Рікі Рубіо знайомився зі своїм першим наставником у найсильнішій баскетбольній лізі світу NBA. Ріка Дельмана, тренера Міннесоти, заява хлопця здивувала не менше, ніж, м'яко кажучи, незвикло до такої поведінки гравців за уханську пресу. Нетерпіння, з яким очікували на Рубіо у Сполучених Штатах Америки, на думку тамтешніх фахівців і вболівальників, мало спровокувати іспанця повище задерти носа і миттю підхопити зіркову хворобу. Тим більше, що підстав для таких думок вистачало. Прикладу, безпосередньо під час перемовин про контракт із Барселоною, тоді ще чи швидше вже 19-річний Рікі попросив свою маму нарізати йому стейк і радісно отримав страву назад зі словами: «Гамай, зайчику!» Та якою б дитячою не здавалась тоді поведінка Рубіо, йому вдалося прийняти виважене та доросле рішення у ситуації, де помилитися міг будь-хто. Міннесота обрала його під п'ятим номером драфту ще у 2009-му, коли Рікі захищав кольори свого першого професійного клуба – Хувентуда. Проте іспанець не поїхав у США, натомість перебрався до Барселони, аби набратися досвіду в еліті європейського баскетболу. Чимало фахівців тоді критикували це рішення, переконуючи, що такий крок зупинить розвиток Рікі. Та юнак знав, що робить. Фани Барси дійсно не часто бачили на паркеті того Рубіо, на якого очікували. Однак боротьба за місце у складі, травми і робота в одному колективі із гравцями зіркового статусу врешті зробили із хлопця чоловіка. Чоловіка, який зі своєю не надто вражаючою статурою готовий був виставляти дурнями двохметрових велетнів із багатомільйонними контрактами. Однієї передсезонної гри, де Рубіо жодного разу не поцілив у кільце, вистачило легендарному Меджику Джонсону, аби винести свій вердикт Рубіо. В найгіршому випадку він стане просто дуже хорошим розігруючим у найсильнішій лізі світу. Меджик, людина, яка, можливо, як ніхто інший в історії гри розумів її суть, розгледів у Рікі те, чого аналітики і журналісти не могли побачити за проблемами із фізикою та нестабільним китком. Існує величезна різниця між передачею партнеру і створенням йому можливості для китка. Рубіо якраз створює її. У нього є інстинкти, і вони фантастичні. Це знову Меджик Джонсон. І, зі словами Метра, просто неможливо не погодитися. Вже із перших своїх матчів NBA, де Рікі проводив на паркеті по хвилин 20, він роздавав по 8 результативних передач. Його байдужість до власної статистики і зарядженість на передачу без перебільшення окриляла партнерів, які знали, що цей хлопчина знайде їх пасом, який дозволить виконати вільний кидок. Згаданому вже тренеру Міннесоти Адельмано не знадобилося багато часу, аби зрозуміти, що гра команди повинна будуватися навколо Рубіо. І незабаром місце іспанця в старті вже не викликало сумнівів. Він, як і хотів, завоював це місце сам, довівши, що в епоху перекачаних розігруючих, спрямованих на кидок чи прохід, у НБА все ще залишається місце баскетбольному мистецтву. У місці, де після відходу Кевіна Гарнета баскетболом цікавляться одиниці, раптом почали збиратися аншлаги на трибунах. Перегляди трансляцій матчів Тімберволвс досягли рекордних показників. Рікі Рубіо уже у перший свій сезон міг би вивести Міннесоту у плей-офф. Якби не травма. Свято у Міннеаполісі завершилось так же ж несподівано, як розпочалося. Без іспанця команда не зуміла витримати темпу і знову залишилась поза зоною плей-офф. Без особливих успіхів стартувала Міннесота і в новому регулярному чемпіонаті. Однак тепер фани просто чекали, затомивши подих. Вони уже знали, на що чекають. Знали, що побачать, коли їхній новий ідол вийде на паркет. І він їх не розчарував. Заледве повернувшись у гру, Рубіо взявся робити те, що й завжди – творити на паркеті. У 22 роки цей хлопчина отримав похвалу від, ймовірно, найкращого розігруючого в історії баскетболу. Що буде з ним за 3, 5 чи 10 років, спрогнозувати неможливо. Однак навряд чи комусь захочеться пропустити цю історію, яким би не був її фінал.